Доброго вечора. Вас вітає програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Краще поганий мир, ніж добра війна. Але чи приведе зупинка бойових дій справді до миру? Хто вийде переможцем з цієї абсурдної неоголошеної війни? Вибори до Верховної Ради України. Чи на часі влаштовувати перегони і хто стане їх фаворитом? Відповіді на ці запитання сьогодні спробує дати Олег Санжаревський, рівненський політолог. Доброго вечора. Добрий вечір. Наша розмова триває у прямому ефірі. Телефонуйте 23-00-16, телефон у студії, долучайтесь. Пане Олеже, розпочнемо з такого питання, не знаю, риторичне, не риторичне, є на нього відповідь, немає відповіді, ви вже самі судіть. Що дало перемир'я, оголошене Україною на Сході? Не тільки Україною оголошеною, тобто контактною групою, яка збирається в Мінську, дає можливість перегруповувати війська і готуватись далі до війни, в першу чергу. Тому що, без всякого сумніву, ми, напевно, побачимо рано чи пізно продовження бойових дій, оскільки ні одна сторона не досягнула результату, який би її задовольнив. Гаразд, я зрозуміла. Значить, ми готуємося до війни. Скажіть, будь ласка, якби не було оголошено перемир'я, який би тоді був розвиток подій? Продовжилися б військові дії. І далі залежить, бачите, від багатьох факторів вводних з боку, скажімо так. Тобто, чи симетрично б діяла українська армія і добровольчі батальйони, чи вони переймали нову тактику, чи ризикнув би Путін, я думаю, не ризикнув би, вводити більше, ніж там 10-15 тисяч своїх військ, тому що до цих пір ви розумієте, що світ не ідентифікує російську армію, і ми їм в цьому сприяємо мінськими угодами, до речі, де ми їх виносимо за певні рамки. Тобто ми якби офіційно з росіянами не воюємо. Тобто можна так для себе зробити висновок, що 1050-60 він в Україну не введе. Тобто, виходячи із величини української армії, я думаю, що ми б їх зупинили. Звичайно, оскільки ми прогавили контрудар під час параду незалежності, коли почався основний ввод військ, росіяни люблять символічні дати, то, напевно, нас би відкинули досить далеко. Ну, думаю, не до Києва. Я зрозуміла. Цікаво, ви щойно відповідь дали. Скажіть, хіба це не можна було передбачити головнокомандувачами українського війська про те, що буде вирішальний удар саме припадати на 24 серпня? Вгадати це неможливо, насправді. Для цього повинна працювати розвідка. І розвідка, напевно, або її не послухали, або вона не вскрила ці наміри противника. Ми можемо знати, і ми знаємо з історії, що символічні дати для них дуже важливі. Від спортивних подій до національних свят – це факт, але дати 100% гарантію, звичайно ж, також ніхто не міг. Чи не дозволить нинішнє перемир'я Кремлю розв'язати повномасштабну війну проти України? Чи дозволить перемир'я? Так. Ну, так. Насправді, нічого не заважало і до перемир'я це впроваджувати. Я повторю, що Кремль не хоче, щоб його ідентифікували як учасника конфлікту. Тому він може на вибраних дільницях концентрованими ударами разом з терористичними групами досягати або не досягати успіху в якомусь одному напрямку, далеко не по всьому фронту. Тобто я б так відповів би на це питання. Я думаю, що пересічному глядачу буде цікаво, чому досі або раніше не ідентифікували російські війська на території України, зокрема навіть і коли Крим теж був окупований. Дякую за запитання. Тут не все так просто. Ми повинні розуміти, що світ воювати не хоче. І для світу треба такі докази, що від них вже нема куди дітися, від цих доказів. Бо коли ми все-таки довели, то країни НАТО показували ж фотографії обстрілів, всього іншого, які датувалися датами набагато раніше, ніж ми це довели. Тобто під час подій в Криму ми не захоплювали велику кількість полонених, тому що українська армія територіального призову не особливо воювала. Прямо скажемо, захопили п'яного солдата в районі Чонгара, заблудився. Захопили якісь одиниці техніки, ополченців взяли в воєнторги, як висловлюється Путін. Коли почались події на Донбасі, то ідентифікувати, на зовнішність приблизно та ж сама. Документи вони напряму не беруть, а якщо є, то будь-хто скаже, підкинули, спеціальна провокація.
І збили Боїнг. Ну, це з території бойовиків, очевидно, але запускали, напевно, дуже мудрі бойовики. Довести протилежне напряму, поки не захоплені документи або екіпаж конкретний, неможливо. І відповідно це вдалося зробити тимчасово, на жаль, зробити, коли були захоплені російські полонені в великій кількості, і ну вже важко було щось цьому протиставити. Росія все рівно сказала, що ні, вони там випадково, але світ хоча б сказав, що так, що це, тобто на ідентифікацію знадобилось півроку. Я зрозуміла. Добре, а до півроку все-таки Європа вводила якісь певні санкції на Росію? Вони косметичні. Косметичні. Ну, але ж визнавалося розумом, вони підсвідомо розуміли, що все-таки Росія вони з нами визнавали воює. Неправомірні дії Росії, які сприяють ополченському терористу. Вони ж терористами ще не визнали, сподіваюся, що визнають. Офіційного рішення Європейського Союзу немає, має бути на днях, я навіть не буду гадати, яке воно буде. От, і відповідно, найбільші заклики Європи були до миру будь-якою ціною. І це зрозуміло, Європі треба мир. Їм не так треба ну, якісь інтереси, їм треба мир. Вони звикли добре жити, вони звикли жити в спокої. І раптом тут такий подразник, що порушена вся система міжнародних відносин. І тут варіанта не так багато. Або треба це проковтнути, якісь нові системи задіяти, або допомагати якось Україні, а це дорожче, це важче, тому що противник – ядерна держава. Тому така ситуація. Їм вигідно нічиї сторони не приймати, ні Росії, ні України, залишатися оскільки собі. Оскільки противник в цій війні – ядерна держава, їм вигідно не бути ворогом ядерної держави. Гарно. Гарно, просто зручно. 23-00-16, телефон прямого зв'язку, телефонуйте. Пане Олеже, нині цю війну називають гібридною. Звідки пішов цей термін і чому, що це означає? Ну, термін використовується вже деякий час. Елементи таких воєн насправді були і в попередні десятиліття, якщо б не сказати століття. Але в повномасштабно такого типу війни почали використовуватися лише в останні століття, останні кілька десятків років. От, розроблялося це в першу чергу американськими аналітичними структурами. Їхній досвід дуже гарно вивчили російські структури. І, відповідно, за останній час почались вести відповідні бойові дії з використанням елементів, які вони напрацювали. Тільки треба сказати, що американці від такого типу війни певний час відмовилися, тому що ну, вони, враховуючи, що вони не використовували так багато найманців підставних, вони були менш ефективні, тому що народи, де відбувалася війна, ідентифіковували загарбника і все рівно ненависть переносилась на Сполучені Штати Америки та їхніх союзників. А росіянам вдалося застосувати новий вид так званого «зеленого чоловічка», якого ну, не шкода і заховати десь потім в ямі, тому що він якийсь «зелений чоловічок», він ніхто. Так? От. Але це дозволяло їм для тих, хто цього хотів, у всякому випадку, не прив'язувати до цього конфлікту Російську Федерацію і підтримувати в масах людей твердження, що Росія – це друг, брат, який старається допомогти, ну а там вже якісь десь люди є, які от шкодять, ну ми з ними справимося спільними зусиллями і так далі. Тому от ці війни не та були елементи давно, але особливо яскраво це видно останній час. З ними важко боротися. І, до речі, НАТО тільки-тільки розробило концепцію і корпус швидкого реагування, який створений в НАТО за наслідками зустрічі в Ірландії, він якраз створений для того, щоб унеможливити такі операції в майбутньому, щоб дуже швидко локалізувати такі дії, зупинити бойовиків, які не будуть ідентифіковані, ідентифікувати і включити тоді в дію 5 статтю угоди про НАТО. Напад на одного означає напад на всіх, бо буде швидко доведено, що це напад на одного з членів НАТО. Ми доводили це півроку. Гібридна війна триває, зрозуміло, кому вона потрібна, звичайно, в першу чергу Путіну. А от для чого вона потрібна? Багато сьогодні політологи говорять, що починаючи із сходу України, Путін рухається з загарбницькою місією до Європи. Ну, а от яка ваша позиція? Ну, я б так сказав би, тут немає одного елементу. Це складніше. Путін все своє життя бореться за владу.
Він так звик, таке в нього виховання, така в нього професія. І він раціонально чи ірраціонально здійснює кроки, які дозволяють йому посилювати свою владу. А для того треба знати, скажімо так, що треба як для держави, так і для іміджу громадян. Це часто використовується. Ви ж помітили, що під час військових дій то в Грузії, то в Україні імідж Путіна як найвищий. Виросло нове покоління росіян, які вже не страждають від проблеми того, що розпався Радянський Союз. Вони там не жили, і вони це уявляють собі як якусь казку. І їм видається, що от ми, Росія, строїтель нових земель і так далі. Ну, в Росії, звичайно, не тільки ця мета в Путіна, щоб громадяни його підтримували. Він хворіє на таку забаганку, щоб відновити основи Радянського Союзу. І справа в тому, що йому дуже багато вдавалося зробити. А основні невдачі в нього насправді в Україні. Не лише в Україні. В нього деякі моменти не вийшли на Кавказі, деякі моменти в Європі. Не в усьому складалися до Барака Обами взаємини із Штатами. Не дали дозволу на більшу тісну кооперацію з НАТО. Але найбільше його провали – це Україна. І для нього це певна ідея фікс. Тобто без України, як би там не було, йому важко отримати хоча б людський ресурс. Тому що православна Росія сьогодні певна фікція, а з Україною це не фікція. Це 40 мільйонів додаткових людей слов'янської зовнішності, православної в основному віри. І ці люди, в принципі, хоча б кількісно будуть показувати вже на імперію. А він все-таки до цього дуже прагне. І він дуже хоче відновлення величі Росії. А враховуючи, що вся ця велич тримається на енергоресурсах Російської Федерації, то чим більше території він контролює, тим легше йому маніпулювати цінами. Бо чим довше ціни високі, Путін не був таким, поки ціни на нафту були низькі і на газ. От. Потім, коли він відчув силу, він звинтив військові витрати, він перенавчив армію, організував, купив собі союзників або домовився з союзниками. Ми це бачимо, як важко Україні. Просто ми настільки безневинна жертва, скажімо так, в цьому конфлікті, що країни Європи і світу в більшості своїй змушені реагувати. От. А це не так легко, тому що Путін дуже великі зв'язки там має. Гаразд. Якщо ми така безневинна жертва, чи зможемо ми протистояти ось такій активній боротьбі за владу Путіна? Ми як український народ, як українська нація. Так. Ми як український народ. Ми маємо шанси протистояти цьому. Я вам вже називав деякі причини, тому що розв'язати повномасштабну війну Путін не хоче. Тому ми здатні цьому протистояти. Питання в іншому, чи ідеї народу і влади будуть йти в одному руслі. Бо якщо хоча б один елемент випадає, то ми приречені на поразку. Я не маю на увазі, що треба бездумно підтримувати всі дії чи влади, чи народу, аж ніяк. Треба просто визначити пріоритети і для себе зробити прогноз. Що буде далі? От, і виходячи з того, що ми вирішимо, що нас чекає через місяць, через два, треба консенсусом прийняти рішення. Що робити? Тому що без цього в нас не так багато шансів. Може дійти до Києва? Може? Якщо Україна буде дестабілізована і буде заворушення, може. Я зрозуміла. Ви сказали, у нас не так багато часу, місяць-два, за місяць вже в нас на носі парламентські вибори. Київські політологи стверджують, зокрема Фесенко, що ще одна мета цього перемир'я – це тягнути час нашого президента Порошенка до парламентської виборчої кампанії. Скажіть, будь ласка, перше питання в цьому – чи це правда? І друге питання – чи такі вже ці вибори на часі, чи треба Україні ці вибори? Ну, відповідаючи на перше питання, я не знаю, чи це правда. Тобто, треба запитати Фесенка, які джерела в нього інформації. І ми знаємо, що ми провели вибори до парламенту, і коли не було перемир'я. І завадою це цьому не ставало, насправді. Тобто, якщо є якесь політтехнологічне рішення, щоб показати президента-миротворця, відповідно, депутатів, які йдуть в його блоці, які зуміли зупинити війну,
Це також не так просто, тому що на Донбасі не все ж так контрольовано. І ми бачимо, що все рівно воєнні дії продовжуються. Тому я не можу відповісти на ваше перше запитання, ствердно чи не ствердно, тобто тут можуть бути варіанти. Якщо говорити про те, на часі чи не на часі, президент скористався своєю можливістю, коли в нього з'явилась перша можливість розпустити цей парламент. Без всякого сумніву, цей парламент, його історія життя не дає йому право на існування. Але є інший момент, що компанія завдяки таким подіям виходить надзвичайно короткотермінова, що заважає людям ефективно розібрати, ну, по-перше, це не дало можливість змінити правила гри, і ми робимо все по старому закону, а по-друге, надзвичайно заважає людям встигнути розібратися в ситуації війни, бідності, кризи, хто там іде до парламенту, що дозволяє в певній мірі маніпулювати цими виборами. Ви сказали, що зміняться правила гри. А чи зміняться? Ось обрали президента Порошенка. Так, його швидко обирали. Можна запитати сьогодні український народ, чи задоволений вибором? Ну, судячи з усього, незадоволений. То чи буде український народ задоволений виборцями, які оберуться на цих виборах? І знову, чи зміняться списки виборців? Ось так от істотно. Ну, ви задаєте такі прості з одного боку і такі складні з другого боку питання. Ми кожен сьогодні вже списки опубліковані в більшості, так? Ви можете подивитися. Є багато нових людей, є дуже багато старих людей. Питання пропорцій, як хто зможе по парламенту, попасти в цей парламент, яка політична сила набере які голоси. Як люди ці відповідають характеристикам? Чи не трапиться так, людським характеристикам, чи не трапиться так, що люди в бідності знову будуть голосувати за мільярдерів? Ну от 23 роки, спочатку не було, були тільки мільйонери. В цьому парламенті їх там під 300 чоловік. І це зовсім не дає ніякого прогресу для країни. Знаєте, якби вони... І до зміни правил гри. І до зміни правил гри, звичайно. Тому що треба пам'ятати, коли до влади в Британії прийшла Тетчер, вона все-таки заставила, не то що заставила, а поговорила і переконала власників найбільших капіталів Великої Британії, що в Британії немає державних грошей. В Британії всі гроші народні. А раз ці гроші народні, тим, хто має більше, ніж, необхідно допомогти державі вийти з кризи, що в Британії було зроблено. Це було зроблено в Британії під час довгих переговорів і не таких короткотривалих кампаній, звичайно. І під тиском суспільства це сталося, і Британія 5 років мала найкращі темпи зростання економіки в Європі загалом, що дозволить їй втриматись на плаву. Звичайно, що якщо не буде оновлення на 2/3 цього парламенту, не можна говорити про право зміни. Ну і треба ще один момент, звичайно, вказувати, що треба подивитись на якість списків і простих громадян, які там є тих списках. Ну, не хочу коментувати, але там є жахливі речі, які нічим не відрізняють ці партії від того, що робив Янукович в свій час, партія регіонів та інші партії, які туди вставляли від шоферів до кого завгодно. Тобто це, на жаль, це, я вважаю, повинно ображати українського виборця і зовсім не красити тих демократичних лідерів, які ці списки зараз формують. І клянуться в патріотизмі, в бажанні найкращих змін. Згідно останніх соціологічних досліджень в Україні, лідирують в нас дві політичні сили. Це перша – радикальна партія Ляшка і, звичайно, пропрезидентська сила. Скажіть, будь ласка, які в них шанси взагалі не втратити свої позиції до 26 жовтня? Чи вони так і далі будуть активно просуватися вперед? Я не можу вам сказати їхніх місць, але я можу сказати, що одні і другі втратять. Тому що є досить серйозне незадоволення діями президентської вертикалі і те, що люди не бачать прогресу, бо мир не може бути любою ціною, і економіка якось повинна працювати, щоб на користь як людей, так і держави. Це перший момент. І тому це буде працювати проти блоку Порошенка. А другий момент – Ляшко. Ми всі явно бачимо, що він замовлений на дуже багатьох каналах, і це зіграє свою роль, що рейтинг його також зіб'ють в певній мірі.
Чому партія регіонів відмовилась іти на вибори? Ну, насправді вони відмовились в останній день. Ну, за півтора дня до можливості. Я так знаю, що дуже багатьох там були незадоволені. Просто поводирі партії вирішили, ну, по американському принципу, розкласти яйця в різні кошики, щоб відійти від цього бренду і, ну, в інші структури, які йдуть сьогодні до влади, не називаючи їх, щоб не займатися агітацією в ефірі, але, ну, виборці самі це можуть потім, перевіряючи списки, побачити. Просто вони розійшлися по трьох-чотирьох блоках, щоб гарантовано попасти в парламент. Ще таке, скажіть, будь ласка, чи є реальні шанси сьогодні в українців обрати тих, кого, хто має бути в парламенті, і чи є серед політичних сил все-таки, ну, реальні люди, які можуть реально працювати у Верховній Раді України? Шанси є, але невеликі. Чому? Тому що коротка кампанія, і щоб приймати участь в кампанії, ви повинні мати грошову заставу, немаленьку. Проста бідна людина не здатна її мати. Він повинен, ця людина має з кимось домовитись, тобто піти вже на компроміс. Тобто ізначально правила вже не зовсім демократичні, скажімо так. А серед тих, хто буде, ну, пройде в парламент, звичайно, там є багато нових людей. Но це не є, знаєте, Чернівецький колись привів молоду нову команду. Питання в системі, а не в людях. Перед виборами не була змінена система. А це головне. Стосовно європейських санкцій, які вводить Європа по відношенню до Росії, ви теж сказали, що це фікція, тому що вони майже не дають ніякого результату. Перші дві хвилі фікція, друга чуть-чуть сильніша, але вона слабкі все-таки. Тоді таке от запитання, чи може сьогодні Європа вплинути на Путіна? І друге, чи може США вплинути на Путіна? І одні, і другі можуть, якщо коротко. Звичайно, можуть вплинути, тому що сучасна російська верхушка, що б вона там не говорила, вони всі зав'язані на Захід. Тобто Росія там від айфона хоче відмовитись від, що там, гамбургерів американських. Макдональдс. Ну, Макдональдсів, так, але ж, вибачте, в прем'єр-міністра все-таки айфон, наскільки я пам'ятаю, він дуже любить робити з ним селфі. Шкода їм від такого відмовлятися. Стиль життя, такі інші речі. Та переважно родини всі мають громадянство США. Без всякого сумніву. Центр, не тільки США, центр Лондона, то він російський практично. Тобто при бажанні вони можуть вплинути. Питання, що це має бути для них особисто, ну, загроза, яка буде вартістю в життя і тяжкі потрясіння. Тільки тоді такі речі можливі. До того вони, на жаль, досить короткозорі. І, ну, європейці завжди це показували. Так, ми вже бачили не один раз, на жаль. В нас просто залишилось буквально 2 хвилини до кінця ефіру. Мені хотілося б ще вас запитати наступне питання. Чому президент України Порошенко перебував в великій ейфорії після свого виступу в Конгресі США? Ну, тому що він хороший дипломат, він повинен тримати удар. Тому що, ну, йому ж не показувати якісь негативні емоції. І в Конгресі йому аплодували, і все виглядало гарно. Проблема наступила дещо пізніше, після бесіди із Обамою, коли практично Україні було відмовлено від статуса і не надана зброя. Тобто в Конгресі все було нормально, в принципі. Щоб підсумувати нашу розмову, розвиток подій ваших найближчим часом? Ну, ніхто не любить зими. І осінньої і весняної, яка від росіян розпутіться. Тобто, я б сказав би, що ми можемо, якщо Росія, а ми повинні дивитися за російськими танками, в принципі, щоб визначати політику, так? Якщо Росія захоче рубати коридор, то вона це повинна починати робити не дуже відтерміновуючи, на жаль. Тобто це питання кількох тижнів, тоді ми можемо робити прогноз. А якщо цього не буде відбуватися, треба уважно слідкувати, кудою, як і хто буде постачати все необхідне в Крим. Чи не буде це українська сторона? Тоді це інша відповідь на те ж питання, що нам чекати. Спасибі вам за розмову. Я думаю, дякую, сподіваюся, вам, що багатьом глядачам, можливо, набагато речей відкрило очі. Нагадаю, що сьогодні гостем у студії був Олег Санжаревський, рівненський політолог. Миру вам усім і на все добре. Дякую.